Доброго вечора. Вам бажає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Вітаю. Миколаївщину засипало снігом. Від ранку на в'їзді в місто з боку Варварівського моста утворилися затори. Частково обмежено було рух на ділянці дороги загального користування Т-1508 Калинівка-Снігурівка. Щоб звільнити автошляхи для проїзду транспорту, на місці працюють рятувальники та комунальні служби. Водій Віктор Кошаровський до Мелітополя з одеського порту виїхав ще о 4-й ранку. Що було десь за границею, люди їздять, через 20 минут вже ходило 5 дорожніх, правильно? А тут що це? Де це? Це служба. Люди платять за дороги. Від чого вони платять? Пересувався повільно через складні погодні умови, а о 8-й на в'їзді до Миколаєва його зупинили поліцейські. Не пускаємо, тому що дороги в плачевному состоянні. У нас дорог немає, у нас тільки направлення. Обурений ситуацією, що склалася на дорозі, і колега Віктора Олександр. Приїхали, встановили нас, і потім їхали, машини почали йти, вони їх тепер там на світлофорі встановили. Частина фур все ж таки встигла в'їхати у місто та утворила затор. Витягати їх довелося надзвичайникам. Зараз надано допомогу трьом автомобілям та їх водіям. Міська влада повідомляє, в інших районах міста ніякого колапсу через негоду не сталося. Все працює в штатному режимі. Общественний транспорт в штатному режимі працює, тролейбуси, трамваї повністю вийшли на лінії. Тобто служби комунальні працюють, сніг вибирають, тому нічого не мішає передвиженню техніки по місту. І також приступили до розчистки тротуарів, щоб пішоходи теж могли спокійно передвигатися по місту. А от по області через сніжні замети частково обмежено рух вантажного транспорту на ділянці дороги загального користування Т-1508 Калинівка-Снігурівка. Є проблеми і на інших трасах. Для розчищення обласних шляхів залучено 80 снігопробиральних машин. Працюють три мобільно-оперативні групи у напрямку Миколаїв-Вознесенськ, Миколаїв-Одеса та Миколаїв-Очаків для моніторингу ситуації на дорогах. На завтра ж синоптики в Миколаєві обіцяють 6 градусів тепла, а з 8 лютого знов різке погіршення погодних умов. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні близько 7 ранку на трасі Миколаїв-Снігурівка сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій загинули депутат обласної ради, колишній заступник голови облдержадміністрації Володимир Луста та його 33-річний водій. Позашляховик «Тойота» на великій швидкості по зустрічній влетів у зерновоз КАМАЗ. Аварія сталася поблизу села Партизанське Вітовського району. Від сильного бокового удару позашляховик і кабіну КАМАЗу зім'яло. Після зіткнення автомобіль, в якому знаходився Володимир Луста з водієм, загорівся. Від нього полум'я перекинулась і на зерновоз. Водія і пасажира «Тойоти» затиснуло в салоні понівеченої машини. За попередніми даними, вони загинули одразу після зіткнення. Водію КАМАЗа допомогли вибратися з кабіни місцеві жителі. Його доставили до лікарні швидкої медичної допомоги і прооперували. Чоловік у важкому стані. За вказаним фактом слідчим розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людей. На даний час проводиться ряд експертиз та проводиться розслідування, в ході якого будуть встановлені усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. І вже відомо, що прощання з Володимиром Лустою відбудеться 9 лютого в холі сесійної зали облради о 8 годині. Поховають депутата на малій батьківщині в Снігурівці. Хвиля ліфтових крадіжок час від часу охоплює місто. З листопада минулого року в Миколаєві було розкрадено майже 50 ліфтів. У міськвиконкомі повідомляють, наразі відремонтований 41 з них. В одному з будинків на проспекті Центральному у середині січня за одну ніч ліфти зупинилися одразу у трьох під'їздах. За кілька днів на сходинках 5-го поверху помер 80-річний чоловік. Сусіди вважають, що це сталося саме через те, що пенсіонер був змушений підійматися пішки. Если в него сердце схватило, да, и он поднимается пешком, ну как вы считаете, это какая-то дало что-то? Если бы лифт работал, может, этого бы не было. Поки не знайдені злодії, мешканці будинків підозрюють у крадіжках ліфтовиків. Вот они сегодня сделают. Двери, говорят, ЖЕК должен ставить. ЖЕКу, извините за выражение, да, фени. Завтра опять, даже никто не знает, кто снял. Может быть, же ихние люди снимают. У
місті працює два спеціалізовані підприємства – комунальний «Миколаївліфт» та приватний «Центрліфт». У кожному відхрещуються від крадіжок, хоч і погоджуються, що діють люди обізнані. Я не думаю, що просто чоловік з вулиці. Хоча б да, електрик або механік, і, опять же, цей чоловік, коли ворує цей кабель, він не боїться вийти на кришу ліфта, який стоїть ніже, закритися в шахті. Тобто, я думаю, звичайний чоловік може і побоятися навіть вступити в цю шахту і там ворувати цей кабель, але ці не бояться. Та поки злодіїв шукають, люди продовжують ходити пішки. Затримки із спуском ліфтів їм пояснюють відсутністю бюджетних коштів. На сьогоднішній момент департамент жилищно-комунального господарства ще не ввійшли в фінансування. Десь з 15 февраля у них почнеться фінансування на капітальний ремонт. У департаменті житлово-комунального господарства кажуть, на капітальні ремонти кошти передбачені, але підприємства можуть розпочинати ремонт власними ресурсами. Департамент прийняв активне дійство, то, щоб наші обслуговуючі компанії «Центрліфт» і «Миколаївліфт», несмотря на те, що це був кінець року, початок року, у нас теж проблеми з фінансуванням, пропонували обслуговуючим компаніям закупити ці кабеля і в процесі вже як-то вирішимо ці питання. Зараз ми кабель вже закупили на ці 7 ліфтів, він на складі вже. К центральному, по-моему, 16 первому подъезду должны, по-моему, сегодня приступить восстанавливать. Ну и постепенно, так я думаю, за недели-полторы мы эти 7 лифтов запустим. Спеціалісти ліфтового господарства вважають, що крадіжки можна зупинити диспетчеризацією, підключивши кожен ліфт до пункту керування і контролю та з'єднавши єдиною системою. Ми 2 роки людям пыталися руководству города объяснить, что надо ставить диспетчеризацию, диспетчеризировать ліфти. Ну, на сьогоднішній момент, поки на стадії проекти зроблені, поки на стадії фінансування. Поки фінансів немає, не виділяють під нас. Миколаївські депутати вже прийняли міську програму диспетчеризації ліфтів. Втім, вона існує лише на папері, а у міськраді воліють витрачати мільйонні кошти на ремонти, ніж на профілактичні заходи. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, Ігор Чорний, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 14 портретів, виконаних за допомогою лінолеуму. В Миколаївській обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відкрили виставку «Відчуй настрій» київської мисткині Тамілі Хриненко. Виставка – результат перебування авторки в резиденції «Арт-Оптимізм» у місті Нью-Бург. Там молода мисткиня познайомилася із творчими особистостями, чиї портрети згодом вирішила написати. Цей музикант Девід і художниця Джуді, скульптор Стюарт, танцюристка Меловіна та мисткиня Сара. Назва виставки «Відчуй настрій» – заклик поринути повністю у світ мистецтва. Кожен портрет він передає свій якийсь неповторний настрій, тому що ми знаємо, що настрій в людини передається по губам, по очах таким чином. І якщо проаналізувати, подивитися більш детально, то відповідно можна охарактеризувати, що який настрій відповідає тій чи іншій картині. Одному зі своїх друзів, Девіду, художниця присвятила 9 окремих робіт. З першого погляду здається, що вони однакові, проте гості виставки відзначають – це не так. Цікаво то, що ніби однакова, так, одна та сама портрет, одна та сама людина, але завдяки різних кольорів, різних, наприклад, там, да, форми губ чи трішки змінених форми очей, дійсно продивляється ця зміна настрою. Для виконання гравюр Таміла обрала незвичний матеріал – лінолеум. Зазвичай малюнки пишуть на папері, картоні, маслом або фарбами якимись, але Таміла, вона обрала для себе такий матеріал, як лінолеум. Вона вважає, що він дуже піддатливий, дуже такий сприяє і відображає ту атмосферу, яку вона хотіла передати. З цікавістю розглядає гравюри 26-річний Віталій. Чоловік займається живописом та графікою, крім цього освоює техніку каліграфії. Розповідає, усе від кольору до невеликих нерівностей передає тонку натуру художниці. Мені дуже сподобалось те, що я побачив лінорит, тобто якраз оцей гравюра на лінолеумі. Класно, що художниця використовувала іменно його. Дуже класно, що працювала в декількох планах, мені сподобалось. Ну, власне, дуже сподобалось технічно те, як фактура проглядається на передньому плані і те, як сам настрій ховається за фактурою. Самої художниці на виставці не було. Вона живе і навчається у столиці.
Виставку організували в рамках проєкту «Мандрівна галерея» від Американського дому у Києві. Вона триватиме до 26 лютого. Далі картини помандрують до Рівного, Харкова, Кропивницького. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі новини на цю годину. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу. О 19:00 розповім набагато більше. Лишайтеся з нами.